Для церемонії закінчення навчань вишикувано командир батальйону майор Сухаревський. Слава Україні! Я підкреслюю, що сьогодні ми закінчуємо навчання «Сибрис-2019». Всі завдання, які ми ставили перед собою на цьому навчанні, були виконані на всі 100%. Морські піхотинці наших чотирьох країн довели, що вони можуть разом працювати і виконувати спільні завдання. Я дуже пишаюся тим, що стою зараз перед вами. І сьогодні не тільки Україна, але й решта країн світу бачать, що Україна не одна, що поряд з нею партнери, друзі, які завжди рядом. І я побажаю вам всім залишатися такими же навченими і готовими до дій в любу мить. На жаль, під час цього навчання наші військові на сході потеряли багато людей. Наші морські піхотинці втратили 3 військовослужбовців. Ми мали 11 поранених. І все це робиться для того, щоб захистити нашу країну, захистити Європу і весь світ від цього ворога, який зараз знаходиться на сході нашої держави. Головні убори зняти! Головні убори надіти! Дякую. Thank you. За значний внесок у розвиток військового співробітництва, зразкове виконання військового обов'язку. Старший зерна. Так, дякую.